Забезпечити смілян водою та відшкодувати різницю в тарифах – ще одне прохання свободівця Воронова. Обранець запевняє, саме через те, що держава не повертає підприємству різницю в тарифах і виникла заборгованість комунального підприємства «ВодГео» перед черкаськими енергетиками. Нині ж держава має відшкодувати понад 6 мільйонів гривень. Нагадаю, смілянські комунальники заборгували черкаським світловикам понад 5 мільйонів гривень. Відтак останні вимушені були зупинити подання електроенергії комунальника. Як наслідок, місто на понад добу лишилося зневодненим. Смілянські чиновники пішли на нараду з обласними владцями, там енергетики вкотре пішли на поступки і дали напругу. Навзамін же попросили план виплати заборгованості. У зв'язку з відключенням на території Сміли виникла загроза погіршення санітарно-епідеміологічної обстановки, а саме виникнення кишково-інфекційних захворювань.